З метою подальшого розвитку та популяризації легкої атлетики в районі, підвищенням спортивної майстерності спортсменів 29 квітня в парковій зоні Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 за підтримки благодійного фонду «Фортеця» відбулася першість Володарського району з легкоатлетичного кросу серед загальноосвітніх шкіл з нагоди 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Дівчата та юнаки 5-х, 7-х, 8-х, 9-х та 10-х, 11-х класів змагалися на трасах протяжністю 500 та 1000 метрів. У змаганнях взяли участь команди комунального закладу Володарська загальноосвітня санаторна школа-інтернат 1-3 ступенів, Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1, Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2, Володарського ліцею, Гайворонського навчально-виховного комплексу, Городище Пустоварівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, Логинського навчально-виховного об'єднання, Парахомівського навчально-виховного комплексу, Мармоліївського навчально-виховного об'єднання, Завадівського навчально-виховного комплексу та Рудосільського навчально-виховного комплексу. У командному заліку на змаганнях з легкоатлетичного кросу місця розподілилися таким чином. Серед загальноосвітніх навчальних закладів 1-2 ступенів перше місце у Логинського навчально-виховного об'єднання, друге місце у Мармоліївського навчально-виховного об'єднання, третє місце посів Завадівський навчально-виховний комплекс. Серед загальноосвітніх навчальних закладів 1-3 ступенів перше місце зайняла Володарська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2. Друге місце – комунальний заклад Володарська загальноосвітня санаторна школа-інтернат 1-3 ступенів. Третє місце – у Городище Пустоварівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Змагання з легкоатлетичного кросу дійсно було свято здоров'я та здорового способу життя. Учасники прагнули до високих спортивних показників, виявили свої фізичні здібності. Переможці та призери змагань були нагороджені медалями та грамотами відповідних ступенів, про які потурбувався благодійний фонд «Фортеця». За підтримки благодійного фонду «Фортеця» відбувся легкоатлетичний пробіг з нагоди 30-річчя Чорнобильської катастрофи. То від імені всіх спортсменів, дітей хочеться подякувати благодійному фонду за їхню регулярну підтримку. Адже це не перша їхня підтримка в наших змаганнях. За їхню підтримку відбувся вже День здоров'я, футбол серед 10-11 класів, ну і сьогоднішній, звичайно, крос. І надалі надіємося, що вони будуть нас підтримувати. Величезна їм подяка, ну і хай їм щастить у всіх їхніх справах. Користуючись нагодою, хочеться привітати всіх з великим побажати здоров'я всім, мирного неба і хай вам всім щастить.